Друзі, привіт усім футбол-хаберам, мене звати Роман Купловацький і ми будемо обговорювати топ-матч тижня у європейському футболі. Ролик зроблений за підтримки компанії OneXBet. Високий професіоналізм співробітників. Ой. Швидка якісна робота і безліч спортивних дисциплін. Всі посилання шукайте в описі до цього відео. Олександр Зінченко у складі Манчестер Сіті обіграв у фіналі Кубку Ліги Челсі і здобув черговий трофей. Олександр Зінченко провів на полі усі 120 хвилин, був основним, грав дуже активно як і на атаку, так і на оборону і провів класний матч, отримав неймовірний досвід гри у фіналі. І дуже здорово, що Хосеп Гвардіола інтегрував його у Манчестер Сіті. Зараз це людина, яка вже зовсім по-іншому сприймається англійськими спеціалістами і взагалі спеціалістами у Європі. Це людина, яка є пізнаваною, і це футболіст вже більш зрілий. Зокрема, ось його статистика. Ми бачимо, що він в цьому сезоні одного разу відзначився забитим м'ячем. Якраз це було у Кубку Ліги. І дуже класний м'яч забив, коли побачив, що воротар вийшов, перекинув його і сказав більше поваги. Коли його запитали про цей гол, він сказав, чи виконали ви навісну передачу. Він сказав, друзі, будь ласка, більше поваги майте до мене. Ну і три гольові передачі, зокрема дві якраз у матчі проти Челсі, коли Ман-Сіті просто знищив Челсі з рахунком 6-0. Зінченко був одним з кращих на полі і дуже сильно вирізнявся, віддав два гольові паси. Ну і також гольову передачу проти Саутгемптона не забуваємо. Що падає віче, що в нього дуже невеликий, маленький відсоток виграних єдиноборств. Ну це, звичайно, я пов'язую з тим, що позиція лівого захисника є не основною для Зінченка. І дуже багато хто говорить про те, що Зінченку треба піти з Манчестер Сіті, наводячи купу аргументів. І так само є велика кількість людей, яка каже, що Зінченку треба залишатися. І ми вирішили просто розписати всі ці плюси і мінуси, чи варто Зінченку залишатися в Ман-Сіті, чи все ж таки піти. Тож давайте з'ясуємо, чи варто Зінченку залишатися у Манчестер Сіті. Давайте розберемося. Пишемо Зінченко у Ман-Сіті. Ну, перший однозначний плюс Зінченка – це його роль у колективі. Минулому сезоні Манчестер Сіті виграв англійську прем'єр-лігу. Дуже впевнено це зробила команда Гвардіоли. І от якраз для Зінченка, який дуже кумедно так впустив цей кубок, багато хто сміявся із Сашка, і це такий кумедний епізод, але який йде тільки в плюс, тому що в будь-якому разі чемпіонство – це дуже важливо, дуже круто для будь-якого футболіста. І для Зінченка можливість грати з такими футболістами, як Стерлінг, як Агуеро, як Де Брюйне, як Фернандіньо – це величезний досвід, який не можна отримати у якійсь середній команді, наприклад, у ПСВ, якому він був у оренді. Тому, безперечно, це також дуже важливий плюс – це можливість грати у топ-клубі. Варто згадати останній матч, для того, щоб зрозуміти, яка роль Зінченка у колективі Манчестер Сіті, просто останній матч проти Шальки у Лізі Чемпіонів. Коли відбулася заміна Зінченка, Де Брюйне на Зінченка, вихід Олександра, клуб просто спокійно у Твіттері це прокоментував, що йде з поля Де Брюйне, виходить Зінченко. На що Рахім Стерлінг дуже смішно відповів своїм твітом: «Я не бачу різниці». Ну, справді, Зінченко з Де Брюйне дуже часто плутають навіть не тільки на вулицях, а й свої власні партнери по команді, тому це дуже такий кумедний епізод. І ще один важливий момент, який стався в тому такі матчі проти Шальки. Зінченко зіграв менше 10 хвилин, бачите, скільки подій. А ситуація – це те, як його штовхнув гравець Шальки Даніель Каліджурі. І просто одразу ж воротар Городян Едерсон кинувся захищати нашого Зінченка, почав штовхатися з Каліджурі, отримав жовту картку, але це показує, наскільки у Манчестер Сіті крутий колектив і наскільки є важлива роль самого Олександра Зінченка у колективі Сіті. Дуже багато жартів із Стерлінгом, дуже багато різних підколів, весела, жартівлива атмосфера. І це, звичайно, що плюс. Ще один плюс, який є дуже важливим, це досвід гри у топ-клубі, записуємо його. Ще одним дуже важливим плюсом для Зінченка є можливість роботи із Гвардіолою, записуємо це. Хосеп Гвардіола, звичайно, що є
топ-тренером світу, його Барселона була найкращою, команда, до якої просто не могли пристосуватися всі до приходу, напевно, Жозе Моуріньо у стан мадридського Реалу. Тільки тоді, за рахунок такого оборонного, закритого футболу, змогли знайти підхід до Барси Гвардіоли. Барса, яка була, безперечно, найкращою в Європі, вигравала требли. І ми можемо зрозуміти, що десь оцей його тотальний футбол з контролем м'яча, він до цього додав просто швидкість гравців Манчестер Сіті і використав круті переваги своїх вінгерів, які в нього є, це Стерлінг і Сане. І зараз можна зрозуміти, що Гвардіола – це людина, яка виграла топ-3 чемпіонати – англійський, іспанський, німецький. І для Зінченка можливість попрацювати з таким спеціалістом – це просто… Дуже і дуже здорово. Ще одним вагомим плюсом для Зінченка у Манчестер Сіті є можливість вдосконалення гри у захисті. Тому що Гвардіола обрав для Олександра позицію лівого захисника і інтегрував його туди. Тому можливість покращити свої навички у грі у відборі – це також вагомий плюс. Покращення гри у відборі. Ну і ще один вагомий плюс – це менталітет переможця. Разом із трофеями до Зінченка буде приходити впевненість у своїх силах. І це, звичайно, що є просто неоціненним плюсом, тому що спортсмену-професіоналу завжди у будь-якому разі хочеться вигравати, і це круто. Тому пишемо «менталітет переможця». Щодо мінусів, тепер проговоримо і про них, тому що їх також вистачає. Перший – це те, що Зінченко грає не на своїй рідній позиції. Гра не на своїй позиції. Ми знаємо, що номінально Зінченко є центральним півзахисником, і йому довелося перелаштовуватися і десь змінювати свої навички гри у обороні, дотягувати їх, десь призвичаюватися. І зараз це єдина можливість грати у Манчестер Сіті. Це на позиції лівого захисника, тому, на жаль, от це є великим і вагомим мінусом для Зінченка, те, що він грає не в центрі поля, а все ж таки зліва в захисті. Ще один мінус для Зінченка – це замала кількість ігрового часу. Записуємо це – дуже мало ігрового часу. Попри круті матчі проти Челсі, вихід з перших хвилин у матчі Кубку англійської ліги, все ж у чемпіонаті і Лізі чемпіонів Гвардіола розраховує на Менді та Даніло на цій позиції, і Зінченко виходить в разі крайньої потреби, травм цих виконавців або дискваліфікації, тому, звичайно, що це дуже серйозний мінус для Олександра Зінченка. Ну і останнім мінусом, на мій погляд, є те, що у клубі Зінченко грає лівим захисником, а в збірні він грає центрхавом. Тому ці різниця позицій у клубі та збірній є дуже вагомим і неприємним мінусом для нашого Олександра Зінченка. Різні позиції у клубі та збірній. Підсумовуючи, плюсів і переваг Зінченка у складі Манчестер Сіті все ж більше. 5-3 в мене вийшло. Якщо у вас якийсь інший список, пишіть його внизу у коментарі. Мені цікаво, я буду читати, десь аналізувати це і складу, можливо, зміню свою точку зору. Але поки що так, 5-3. І справді Зінченко, враховуючи його молодий вік, ще треба хоча б рік чи два пограти у складі Манчестер Сіті і вже далі дивитися, як буде розвиватися його кар'єра. Якщо Гвардіола зможе знайти йому місце на полі і дати більше ігрового часу, то треба буде, звичайно, що залишатися. Якщо ж все-таки ні, то доведеться йти, але вже йти з таким великим багажем, який він надбав якраз у складі Манчестер Сіті.